Вітаю в ефірі на каналі ТВ. 5 програма. День тема. Сьогодні у нас у гостях Олена Жук, голова Запорізької обласної ради. Вітаю. Доброго дня, пані Олена. 16 грудня Запорізька обласна рада майже одноголосно ухвалила бюджет на наступний рік. Як вдалося взагалі досягти такої злагодженої роботи? Ну, дійсно, протягом. Останніх років ми вже звикли до того, що прийняття бюджету це ціла вистава на дві дії з елементами бойовика навіть іноді. Але якщо серйозно, то дійсно тому, цьому передувала велика робота. Було три тижні дійсно злагодженої професійної роботи з фінансистами, з аналітиками. Цей бюджет мав бути не просто збалансованим, він мав бути реалістичним. Тому що дійсно дуже багато проблем потребувалося до вирішення, і це проблеми, які вперше виникли на такому рівні в Запорізькій області і в усій державі дійсно. Тому ця робота вона десь є унікальною і такою хірургічною, але дійсно ми це зробили. Які основні показники головного фінансового документа області на наступний рік? Загальний ресурс бюджету області це 5 мільярдів 891 мільйон гривень. Закріплені доходи обласного бюджету прогнозуються на рівні 3 мільярди 274 мільйони гривень. Окремо хочу подякувати нашим підприємствам за їх роботу, тому що 15% ПДФО дійсно направляється до обласного бюджету. Решту бюджету направляється там і до державного бюджету України розподіляється. Проте це дуже велика значна сума. Крім того, прогнозується надходження до обласного бюджету від податку на прибуток, це більше 400 мільйонів гривень, і надходження до фонду охорони навколишнього середовища, це так званий екофонд близько 105 мільйонів гривень. А на що витрачатимуться кошти у першу чергу? Ну дійсно пріоритети в Запорізькій області в нас не змінні, як і в державі. Угу. На жаль, ми кожну програму з вами говоримо про те, що зараз пріоритетом. На жаль, чи на щастя є медицина, це освіта, це підтримка соціально невлаштованих груп населення. І це дійсно підтримка наших комунальних закладів, тому що Запорізька обласна рада є власником 137 комунальних підприєм Запорізької обласної ради. Ми направляємо гроші на. Ковідний фонд і на підтримку медицини на закумку обладнання державний обласний бюджет це не просто графи, це дуже великий і дуже злагоджений механізм, який повинен працювати як один алгоритм. Тому це велика праця і велике надбання, коли він прийнято так рано. А куди спрямуються кошти та в яких сумах саме ось можна назвати? Це субсидії виплати на запобігання COVID-19 Запорізька обласна рада передбачила 37 млн мільйонів гривень. 8 мільйонів гривень передбачено на реконструкцію нашого улюбленого ШВСМ школа найвищого спортивної майстерності. Численні освітні заклади регіону близько 600 мільйонів гривень. Угу. Тобто підтримуємо за можливості всі сфери, особливо медицина освіта. І соціально невлаштовані верстви населення. Комусь не вистачить коштів, чи все збалансовано? Ну, по-перше, 16 грудня ми прийняли е, лише основу угу. бюджету, тобто е, захищені статті бюджету, е, це ті, кому найбільше потрібна допомога, і е, це ті статті, за якими і оцінюється ефективність е, і злагодженість нашої роботи. Е, в, Мабуть, в лютому березні буде додатковий розподіл, і там буде додатково розподілено за основними статтями балансу ще дуже багато коштів. Гаряче питання це опалення, вартість газу на ринку в декілька разів перевищує те, що закладена в тарифі. Тож як працюватимуть школи, лікарні ось такі установи? Під час останньої сесії, 16 грудня, дійсно, як і було прописано в меморандумі з центральною владою. Буде компенсовано витрати за збільшеними тарифами. Ми не будемо зараз оцінювати політичну складову зростання тарифів. Ну я думаю, що це абсолютно прозоро і Всім зрозуміло, чому так. Сталося, ми повинні працювати з реаліями. На цій сесії, 16 грудня, ми виділили 29 мільйонів гривень як компенсація. Це листопад-грудень 2021 року. Планується, що в лютому ми розподілимо ще близько 60 мільйонів гривень, це вже на наступні періоди. Угу. Тобто ми дуже відслідковуємо цю ситуацію. Дійсно, це одна з наших найгарячіших проблем, тому. І дійсно, це одна з найбільш запитуваних проблем. 29 мільйонів гривень це листопад-грудень, двадцять го В Наступному році розподіляємо, плануємо розподілити ще близько 60 мільйонів гривень. Угу. Наскільки постраждав можливо бюджет від таких ось незапланованих. Витрат на тарифи звищені. Ну, дивіться, якщо листопад-грудень 29 мільйонів і плануємо розподілити на кілька місяців наступного року ще 60 мільйонів гривень. Ну це вже цифра, яка ну, могла б допомогти купити, я не знаю, лінійний прискорувач онкодиспансер, або закупити велику кількість обладнання в інфекційну лікарню, або завершити якусь. Чергову термомодернізацію декількох шкіл, тому ну дійсно є такий фактор, проте ми працюємо з тим, що є. І дякуючи в тому числі меморандуму про співпрацю з центральною владою, ми нівелюємо цю питання. А рік тому, 24 грудня, <кій> депутат обрали вас головою обласної ради. Що вважаєте головним зробленим на своїй посаді? Ви знаєте, в моє перше інтерв'ю, це воно було саме з вами. Майже рік тому ви мені задали дуже аналогічне питання, яким я бачу свій наступний рік. І ви знаєте, я хочу сказати, що те, що ми сьогодні прийняли бюджет, те, що стабільно працюють комунальні заклади, вони не працюють без проблем. Дійсно, ми дуже багато над цим працюємо і ми покращуємо і рівень кваліфікації, кадрів, ми дійсно дуже намагаємося виправити. Свої ж помилки, помилки попередників. А що наше наше саме наше надбання, це те, що рада працює стабільно, злагоджено і ефективно. Наскільки ефективно покаже наступний рік? А цей рік показав, що шановні депутати Запорізької обласної ради, кожен мій дорогий колега це саме ваш вклад і злагодженість. І рівень, з яким ми працюємо сьогодні, ви найкраще. Повторююся із нашим першим інтерв'ю. Які плани на наступний вже рік? У вас на наступний рік плани в лютому або початку березня провести сесію? Сесія буде велика: розподілити, збалансувати те, що ми побачимо. За груд залишок грудня, за січень і за початок лютого дійсно це перш за все це тарифи будуть, uh -huh. тому що це найгарячіші місяці, це опалення, це великі суми. А в лютому березні потрібно буде збалансувати це, надати допомогу на відшкодування за тарифами нашим громадам. Це задача номер один. Друга задача розподілити. Я вважаю, я ну маю право на це сподіватися, що будуть вільні залишки. Розподілимо вільні залишки. Подивимося, наскільки ефективно було використано екологічний фонд. Проведемо ревізію і аудит. За останній рік саме календарно, скільки було витрачено, скільки освоєно, тому що це не завжди однакові суми. План планів дуже багато. Що ж, дякую вам за відповіді та бажаємо вам успіхів. Дякую. А я нагадаю, сьогодні у нас у гостях була Олена Жук, голова Запорізької обласної ради.